10 жовтня в місті Хус танцями та піснями відзначили День Бетлена. Свято приурочене річниці з дня призначення Габора Бетлена князем Трансильванії, діяльність якого тісно пов'язана із Закарпаттям та, зокрема, Хустом. Габор Бетлен – це трансильванський князь. 400 років тому він князював тут. Саме за його правління приєдналось до Трансильванії і Ужгородщина, і Мукачівщина, і Хущина. І зараз цей захід, День Бетлена, проводиться з 2013 року. І приурочено це до того, що саме в 1613 році Габор Бетлен став королем Трансильванського князівства. Чим символічне це свято? Тим, що Габор Бетлен зарекомендував себе як дуже мудрий керівник, оскільки в той складний час дуже було багато політичних протиріч, і для того, щоб не вести війни, він завжди зумів знаходити якісь контакти, доходив до компромісу. І як ми знаємо, Закарпаття є надзвичайно багатонаціональний край. Учасники та гості свята мали змогу споглядати відтворення історичних подій. На сцені перед глядачами постав Габор Бетлен та інші актори, одягнені в національні костюми епохи князя. Його індулатомров і шкорабі собачагіток мехтарташиров. Комендант замку та князь Бетлен привіталися. Бетлен присягає зберегти свободу народу Хуста та Маромароша. Ін, Бетлен Габор, Ердейнек választott fejedelme, esküzöm az élő Istenre, hogy birodalmamban, országomban levő urakat, nemeseket, vitézeket, a székelységet, a mezővárosokat és minden nemzetséget. Організатор заходу вже котрий рік поспіль стала організація «Прокультура Субкарпатіка», яка проведенням цього заходу переслідувала благородну мету. Ми вважаємо нашим завданням створити через культуру міст між національностями. На цьому ми працюємо і в майбутньому. Дякуємо всім за вашу співпрацю. На сцені лунали пісні двох народів, танці виконували молоді колективи. Ця атмосфера допомогла зануритися всім присутнім в середньовіччя. Такі заходи подобаються людям, та вони охоче їх відвідують. Бачите, як багато сьогодні людей, і це ще один знак того, що люди люблять різні заходи, люди потребують їх, люди потребують спілкування, і дуже добре тоді, коли от сучасність переплітається з різними традиціями. Тому що ми зараз бачимо різні гуртки дітей, котрі одягнуті в середньовічний мотив. Ми бачимо тут просто прохожих, бачимо просто туристів, гостів, бачимо різні заходи, бачимо різні кулінарні представлення. І це все не може не подобатись людиною, людям, і є приводом для того, щоб люди збирались, люди просто спілкувались. Також концертна програма супроводжувалася смаколиками та ярмаркою. У Хусті гуляння двох народів пройшло весело та атмосферно. Також хустяни та гості свята мали змогу продегустувати різноманітні страви та напої.